я пам'ятаю, на мого діда дуже сильно справило було враження, то, що Ющенко приїжджав, бо він поздоровкався був з Ющенком. Пам'ятаю, як дідо прийшов, а там було так, такий був кордон трохи, все відгороджено, Ющенко йшов, там, не пам'ятаю, там з організації «Тризуб», чи звідки були такі хлопаки, отако тримались за руки, там, щоб не пустити. І от він йшов, і там він рандомно ніби подавав руку, знаєш, і мій дідо виловив просто, ніби як птаха підстрелив, знаєш, виловив і так моцно, файно з ним. О! І дідо прийшов дуже такий, дідо прийшов, знаєш, ні, він прийшов просто як прибитий, він просто сів такий. Я кажу, діду, що таке? Він каже, кажу, що? Здоровкався, каже, з Ющенком. Каже, та ви що? Каже, та. Кажу, діду, і що? А то, ну, я бачив Ющенка тоді в той самий день, бо я ж там був, і з різних ракурсів бачив, там лазив. Але я кажу, діду, і що, Ющенко, що? Який він? Діду подивився, каже, самий настоящий.